Щороку, ви знаєте, що у нас на території області виникає від 5 до 10 надзвичайних ситуацій і від 3 до 5 тисяч небезпечних, тобто, подій. Значить, в процесі децентралізації ми маємо розуміти, що фактично органів державної влади на території, тобто персонального складу, кількісного складу, стає значно менше. Ми знаємо, що замість 25 райдержадміністрацій у нас утворено 4. Відповідно, кількість персоналу також зменшується, тому ці повноваження, в тому числі щодо протидії цим небезпечним явищам, так само лягає на органи місцевого самоврядування. Ви маєте розуміти, як діяти, в який спосіб діяти, яким чином діяти, як саме забезпечувати алгоритм дій, тому що є вкрай важливим цей, тобто, порядок для того, щоб ми виконали основну функцію держави, в тому числі щодо захисту життя і здоров'я наших громадян.